Привіт, друзі! Я вже тривалий час проживаю в Польщі і мені тут подобається. Люди відносяться до мене з повагою так само, в принципі, як і в Україні. Так само знаходяться люди, які негативно ставляться як до своїх, тобто до поляків, так і до українців. Але як ви знаєте, що права українця в кожній країні майже є важливими, тобто ми є захищеними від російських таких висловлювань. Якщо є якісь такі проблеми, то ми завжди можемо звернутися до спеціальних установ, які моніторять от такі висловлювання. О, курва! Це курва, вкладаться, курва, єбане! Українець, курва, єбане! От буде, курва, у нас в Польщі, курва, рządzi, курва! То, курва, хто ма вийти, а хто ма, курва, не вийти, курва, єб'єте, єсте, курва, рудя! На відео все видно. Якщо ви не побачили чогось, то ви можете передивитися його ще раз. І обов'язково, друзі, не забувайте робити репост, адже якщо ви захищаєте цих хлопців, ви захищаєте і себе. І кожен, хто буде бачити це відео, зрозуміє, що не можна так робити і потрібно мати якусь совість. І я впевнений, що його дуже швидко знайдуть, адже як була одна студентка з Варшави, яка жінку образила з України, її дуже швидко знайшли, спочатку вигнали з університету, і потім вже вона просила пробачення і її поновили. Тому потрібно зробити з цим чоловіком так само. Я вважаю, що це правильно. І я вважаю, що кожен українець є таким самим жителем на території Польщі, як і будь-який корінний поляк. А що думаєте ви? Напишіть, друзі, свою думку в коментарях. Мені дуже цікава ваша відповідь.